Ну що, сьогодні 7.07.2023 рік. Явулечка, помахай в камеру. Емочка, і ти помахай в камеру. Ема! Вона ще не хоче. Не хочеш? Ну що? Починається день весілля. Найшла мамку, да? Оп, оп. Мама, помахай в камеру. Вот так. А мама, я не махаю. Емочка, а ти махаєш камеру? Отак, махаю. Привіт. Привіт, кажи. Не ху, вона онда є, вона вчила нявкати, вона нявкає. Кульок забери, що ти його там оставляєш? Не зливай. Так, є, бачиш. Ти хоч знаєш, куди ми приїхали? Ми сьогодні дня рождення, а сьогодні тобі зробимо, зробили сюрприз, і ти сьогодні будеш в аквапарку. Зробимо сюрприз, так на річку ми не ходимо, а в аквапарк сьогодні покупаєшся. В басейні поплаваєш. Спасибо! Пожалуйста! Я кстати! Є, Аля, а куди ти пішла? Чекай. Попрямо, тому що. Це павліни називаються. Індик який здоровий, да? Так. Он, що в нього... Це вон там індик. Це там індик, а це павлін. Їбать, який
Може, вона виход шукає. Тільки не гладь її по спині, бо цей, бо вона може вкусити. Вкусити? Да. І швидко не підходь. Підходь близенько. Йшли до козликів. Йшли до козликів. Пішли до козликів. Козлик! Вони там причеплені. Так, тільки дуже теж швидко до них не підходь, бо тому що вони бояться. Які маленькі, так? Да? Ушка, вони ще цапа стають на задні лапи. Да. Так, все, пішли далі. Ложимся, не учить, девочки,
А можно ми поки підемо, а ви пошукаємо? Можна тут і отам ходити. Емочка, Ема, глянь в камеру. Thank you.
Вона ж тут, я телефон ось тут оставляю. Хорошо. А я скажу, подивлюсь, що там меню. Мене зніми. Меню там є. Велька той. Малу пустила з горки, мала отак ляпнулася і в воді секунд 10 була. Головою вниз. Кошмар. Це ужас. Кажу, Елька, ти її витягуй, тому що після такого вона точно в аквапарк не вийде. Хоч самому було заскакувати в цей. Так заскакувала вже. Ребята, всем привет. Сегодня 7.07.2023 года. Отдыхаем в Глухомане с семьей. Жена и трое дочерей. Всем привет.
Так ти ж ногами помагай, Єва. Ти коли пливеш ножками, отак делай. Я коліно побрила, тепер розмагати. Що, ударила щось? Добре. Коли? Ну, коли ота пішла, потрапишко скусила, ота знову вилопла, а тепер вона в мене соскопила. Ужас який, ужас. Єва, ти обратно. Валерія Дівнова, Валерія Дівнова, шукають моїх батьків. Підійдіть, будь ласка, до дитячого басейну. Ні, да, вона хоче зашити. Ні, ну, ти що, забачила? Ну. Тихо. Так я тону. Розій, нічого страшного.
Ігроки ходять. Дякуємо Гео, добрі справи, дали можливість дітей в аквапарк зводити. Все, пока-пока. Даже з великої горки нас один раз пропустили, хоча б десь. Воно щось сліпе? Ну, є, воно по запаху. Вон де мамка сидить там.